Прикарпатці прощалися ще з одним учасником антитерористичних дій – мешканцем Торговиці Коломийського району Петром Остапюком. На сході під кулями він пробув 42 дні. Фатальна смерть спіткала героя 29 травня. Саме цього дня під Слов'янськом терористи збили вертоліт Мі-8 Національної гвардії України. Внаслідок інциденту загинуло 12 вояків, шестеро – мешканці Івано-Франківщини. Один із них – старшина Петро Остапюк. Разом з товаришами він гідно виконував свій військовий обов'язок і до останнього захищав батьківщину. Прощальна панахида відбулася в Івано-Франківську перед приміщенням управління МВС. Серед присутніх влада і побратими, рідні, мешканці обласного центру. Поховають загиблого у п'ятницю, 6 червня, в його рідному селі Торговиця. Нікому він не сказав, подзвонив мені в чек і сказав, що він їде. Він знає, на що він їде. Потім ми перезвонювали, він постійно ні разу не жалівся, ні разу. Постійно казав, що там все нормально, все нормально. Нема жодних проблем. Коли я йому ще дзвонив, коли погинули десантники, він сказав, що я буду стояти до послідка тут. Він був не просто таким, як ми, він був кращим. Ми всі рівнялися до нього. Розумієте, він був для нас зірцем. І хочу, щоб зараз пролунали постріли, салют. З гори Карачун, місто Слов'янськ, де Петро Остапюк загинув. Готовність номер 1.